Вітаю, в ефірі новини. У студії ведуча Діана Ярошенко. Тіло 54-річного місцевого жителя села Шершенівка Борщівського району знайшли рятувальники в річці Серед. Це сталося вчора о 16:30. Про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Ісків. За його словами, тіло направили на судово-медичну експертизу до Борщівської центральної районної лікарні. Попередня причина загибелі чоловіка – утоплення. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на Масові Сонячний, народилося 5 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила медсестра Марія Іванець. У перинатальному центрі матері й дитини 2 дівчинки та 3 хлопчики, повідомила акушер Надія Жаруха. За словами медиків, усі немовлята здорові. 8 волонтерів з Нідерландів приїхали на Тернопільщину, щоб провести 10-денний літній табір для дітей з інтернатних закладів. Про це повідомив співорганізатор табору Андрій Назаренко. За його словами, зараз таборовики відпочивають в санаторії в Кременці. Протягом 10 днів волонтери з Нідерландів запланували для дітей різного роду активності, такі як спортивні ігри, конкурси, майстер-класи по виробленню браслетів, розмальовування обличчя різними кольорами, ігри, бінго. Тобто цілий ряд багато заходів для того, щоб зробити літній табір незабутній і цікавим для таких дітей. За словами Андрія Назаренка, благодійний фонд «Майбутнє сиріт» співпрацює з нідерландською волонтерською групою протягом останніх 10 років. Кошти на проведення табору нідерландці збирають самостійно. Фонд «Майбутнє сиріт» почав діяти 26 квітня 2006 року. Він займається соціальною адаптацією випускників інтернатних закладів. У селі Скоморохи Бучацького району відкрили польовий спеціалізований табір «Юний рятувальник» на базі оздоровчого табору «Лісовий». 80 дітей відпочиватимуть там протягом 2 тижнів, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. Діти у супроводі офіцерів-опікунів з числа працівників управління ДСНС України в Тернопільській області відпочивають, оздоровлюються, навчаються та пізнають світ. Беруть участь у захоплюючих конкурсах та вікторинах, спортивних змаганнях, цікавих екскурсіях, дізнаються, як поводити себе у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної події, опановують основи знання до медичної та психологічної допомоги. З дітьми працюють психологи, медики, піротехніки, кінологи, рятувальники, водолази – Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Учасники табору набувають нового досвіду та отримують безліч яскравих вражень. 160 рятувальників з 16 областей України змагатимуться за Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Змагання пройдуть у Тернополі з 31 липня по 6 серпня, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Найсильніші та найспритніші рятувальники в складі 16 команд з різних куточків України долатимуть смугу з перешкодами, здійснюватимуть бойове розгортання, підніматимуться на швидкість по штурмовій драбині на 4-й поверх навчальної башти. На змагання прибуло близько 160 спортсменів. Серед учасників – 7 жінок, які змагатимуться поза регламентом в особистому заліку. Урочисте відкриття цього видовищного спортивного свята відбудеться 31 липня о 13:00 на Тернопільському міському центральному стадіоні. Перше змагання з пожежно-прикладного спорту відбулися у Тернополі 1997 року. Цьогоріч вони відбуваються вдруге, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. На цю мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.